Патрульна служба на воді. Уже незабаром у столиці, за прикладом нової поліції, може з'явитися на браконьєрів. Нині рибінспектори не мають змоги затримувати порушників, хіба натрапляють на їхні пастки. Незаконно встановлені сітки оплутали ледь не все Київське море. Витягти їх із інспекторами рушив і Борис Сачалко. Наш рейд по риболовних сітках розпочинається з одного із яхт-клубів, які знаходяться на території Київського моря. Ось і кораблі, на яких ми поїдемо. Кораблі 68-го року. Поруч яхти з романтичними назвами на кшталт «Мрія» або «Горизонт». А як називається ваш корабель? Малий сіті подйомник. А ім'я якесь є? МСТ, ні. І це ще добре судно, воно на плаву, каже Володимир. Розповідає, сітки є двох видів. Легальні, на них вішають спеціальне марковання, за такі вилов платять державі, і нелегальні. На відміну від промислових сіток, браконьєри свої пастки розміщують біля берега. Так їм простіше збирати виловлене. Втім, маневрувати біля берега на судні, яке вдвічі старше за мене, то неможливе. Ним нас довезли до середини водойми, а там на допомогу прийшов ось такий новенький катер. Можна до вас в лодку сісти? Можна. Давайте. А зараз ми пересіли на катер безпосередньо рибохорони. Вранці вони оглядали територію Київського моря і запримітили кілька браконьєрських сіток, але приберегли їх для журналістів. Їдемо в районі села Нові Петрівці. Ми там були, ми влізли двигуном в цю сітку. Але я спішив, то ми зараз разом її з вами і знімемо. Таких катерів, як у Богдана, на все Київське море лише кілька. Богдан розповідає, єдиний варіант притягти до відповідальності браконьєра – спіймати його на гарячому. Втім, сітки ставлять уночі. А про прилади нічного бачення в рибінспекції навіть не говорять. І це тоді, як розгледіти тенета складно навіть у день. Тепер я, напевне, знаю, що з мене б не вийшло рибохоронця. Справа в тому, що ось тут десь є сітка. Щоправда, навіть коли мені сказали, що вона тут є, ну я її просто не бачу. А це бутилка стоїть, а це браконьєри означають своє місце, де поставили сітку. Бутилку? Так, да, оце бутилка, воно якби плаває мусор. А насправді це бутилка, до неї прив'язана сітка, як маячок. Утім, пляшка, як маячок, це вчорашній день, каже Богдан. Зараз ж високі технології, GPS-и. А, точечкою, так? Точечку відбив і... Тобто це такий кам'яний шизік, так? Це, скажу, що так, це ще якісь аматори. Засідки на браконьєрів також ніхто не робить. Техніки в рибохорони небагато, тому доки дочекається одного злодія, інший поставить із десяток нових сіток. Тому її просто витягають. Сітки зв'язані між собою, це приблизно метрів 200. І їдуть шукати далі. За півгодини знаходять іще одну сітку. На ній марковання, як не цілком легальні. Але я так скажу, що це браконьєри такі більш професіонали. Поставили отаке от маркування на свої сітки. Але я вам скажу, що це маркування давно вже не є дійсне. Це бірки ще старого зразка. Вони поставили навіть два. Кількасот. Попереду ті часто покривають порушників, тому вже до осені планують увесь старий склад служби розпустити. Мріють зробити щось на кшталт нинішньої патрульної служби, але на воді. В нову рибоохорону ми вже провели багато переговорів з міжнародними донорами. Вони готові нам допомагати з закупівлею нових човнів, нового сучасного обладнання, починаючи від біноклів, приборів нічного бачення, квадрокоптерів, для того, щоб забезпечити меншим, можливо, кількістю рибінспекторів органів рибоохорони, але більш ефективно працювати. Якщо реформувати службу таке вдасться, можливо, вже восени інспектори десятками ловитимуть браконьєрів, а не просто тенета. За ось такий скромний вилов порушника можна оштрафувати щонайменше на 3 тисячі гривень. Борис Сучанко, Олексій Мироненко, програма «Вікна», СТБ.